Друзі, щиро вітаю вас. Це YouTube 24 каналу. І для вас працюю я, Ірина Узлова. І сьогодні зі мною Ілля Пономарьов, політик, а також колишній депутат Держдуми Російської Федерації, великий друг України. Пане Іллі, щиро вітаю вас в нашому ефірі. Рада бачити. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора! Якщо Росія продовжить в тому ж своєму терористичному дусі і буде здійснювати свої невпинні удари по українських портах, а також по елеваторах з зерном, по мирних мешканцях, то вона може залишитися без кораблів до кінця війни. Про це говорить президент України Володимир Зеленський. Ну, такий логічний, чесний ультиматум, як на мене, озвучений. Чи можемо ми взагалі, пане Ілля, бачачи ще, що відбувається із суднами Російської Федерації, які йдуть за курсом відомого раніше всім крейсера Москва, що зараз просто таки відкривається новий театр бойових дій за Чорне море, і чи демонструє вразливість флоту Російської Федерації кризу всього режиму Путіна? Ну, звичайно, це може бути дуже чутливо, і я вважаю, що напади саме на торговельне суда є найбільш важливими. Бо маршрут з Новоросійську скрізь Босфор – це один з головних маршрутів експорту російської нафти. І саме тому, саме танкери є найбільш таке слабка ланка в цьому ланцюжку постачання. І якщо будуть тонути ці кораблі, то це буде визначати, що страхування цих маршрутів буде значно зростати, і тоді експорт буде просто неможливим. А Путін взагалі розуміє, що це вже давно не жарти, і що відповідь буде симетрична тим його черговим злочинним діям? Чи він сподівається на чию підтримку, враховуючи, які кроки ми зараз бачимо від країн глобального півдня, від саміту, який пройшов в Джиді, що навряд чи навколо нього багато зараз міжнародних друзів і партнерів, які готові підтримувати його злочини? Ну, я ставлюсь до цього так, що Путін – це, ну, просто гравець. І він завжди підвищує ставки сам. І він не розуміє, коли хтось ще починає грати в цю саму гру. А зараз саме це ми і спостерігаємо. І саме це і робить президент Зеленський. Він все робить симметрично. Коли там російські підрозділи входять на територію Російської Федерації, вони якось там відпустки. Ось зараз відбулася зустріч в Саудовській Аравії. Окей, це була зустріч перемовини щодо майбутнього Росії без Росії. Те саме, що Росія намагалась робити в стосунках там України. Ось зараз те, що відбувається в Чорному морі, це те саме. Ну, звичайно, Москва, вона так, ну, налаштована достатньо снобістськи, і там настрій такий, що, ну, України немає флоту, і хто там може чому там насправді погрожувати. Тобто можуть бути там окремі випадки, але системної боротьби неможливо. Але це, звичайно, помилка, і я вважаю, що всі нові та нові дрони будуть з'являтися в Чорному морі, і вони будуть топити саме ці торговельні суда. Я вважаю, що це набагато більш важливо, ніж атаки на військові об'єкти. А що показав вам з консультації, назвімо це правильно, зустрічі, які були проведені 2 дні у Саудівській Аравії, в Джиді, саме склад учасників та навіть ті, хай, можливо, і не дуже конкретні, але цілком зрозумілі, що будуть підтримувати територіальну цілісність України, що обговорювалася саме українська формула миру, що нам все це продемонструвало? Ну, перш за все, це прецедент, що перемовини про майбутнє Росії, про майбутнє Європи без Росії.
І раніше це було неважливо навіть уявити. Все було навпаки. Україна могла бути не присутній, а Росія обов'язково. А зараз навпаки. І це в ситуації, коли головними учасниками цієї події були російські традиційні, ну я не буду казати союзники, але партнери по БРІКС. Там був і Китай, і Бразилія, і Індія, і багато кого іншого. І зараз, звичайно, там в МЗС російському там справжня істерика, і вони кажуть, що ми будемо про це все говорити на саміті БРІКСу. Але саме те, що вони про це кажуть, що ми будемо це обмірковувати на саміті БРІКСу, це і визначає, що всі члени БРІКСу там були. І це дуже принизливо для Кремля. Мабуть, тому що це дуже принизливо. Марія Захарова, представниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації, називає як цю зустріч, так і формулу миру України безглуздою, вельми передбачувана і така квола, як на мене, реакція Кремля. В принципі, навіть від неї це чути доволі очікувано. Звісно, вона каже, що це все безглуздий ультиматум Росії, спрямований на затягування бойових дій. Знову згадала, пане Іляне, повірите, демілітаризацію та денацифікацію. Вони якось ото від грішного до праведного, тож кажуть, що вже все демілітаризували, а тут знову кажуть, що це ціль, що, звісно, Україна має зберігати нейтральний статус, ну хто їх слухає, то доволі таки дивно чути. А наскільки це показує, що вони усвідомлюють, що насправді це ніякий не безглуздий ультиматум, а що це вже таке списання Росії і ще більше її занурення в міжнародну ізоляцію? Ну, дуже питання просто у тому, що вони зараз опинилися у глухому куту, і що там робити, просто не зрозуміло. І, звичайно, вони звідти будуть погрожувати і казати, що вони там сильні, і що вони ще навіть не починали, але ну, а що їм залишилось? І тут питання у тому, що єдиний шлях до того, щоб почати будь-які перемовини зараз, це змінити Путіна. Поки Путін при владі, вони не можуть навіть почати розмовляти, бо саме він пов'язаний з цим кутом. А ще от цікава, як на мене, фраза. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, він поспілкувався за результатами саміту із журналістами українськими, тому що саме він представляв Україну і очолював нашу делегацію на цих консультаціях, провів більше трьох десятків перемовин із дипломатичними представниками майже 42 країн світу. І от він каже наступне, що ми разом будемо вирішувати, як змусити країну-терориста, тобто Російську Федерацію, виконувати український план миру. Каже, жодних компромісів щодо територіальної цілісності та незалежності України не може бути, і всі це почули. Також проанонсував, що планується ще два уже саміти, які пройдуть для обговорення нашої формули миру. Один з них восени, інший уже для закріплення головного документа. І от оце змусити. Пане Ілля, ви спілкуючись також із європейськими політиками, дипломатами, як вам видається, хто зараз більше готовий змушувати Путіна? Країни Заходу того колективного, чи от, наприклад, такі вже гравці, як Саудівська Аравія, Китай, країни Близького Сходу, країни такого глобального півдня, яким є чим і економічно шантажувати і притискати Путіна? Ну, насправді, я вважаю, що нашими головними союзниками є країни Східної Європи та країни Балтії. Всі інші, вони можуть бути союзниками при певних обставинах. Але тут я навіть у чомусь там буду погоджуватися з пані Захаровою, що план Зеленського, він вже трохи застарілий. Його можна було обмірковувати, обговорювати і виконувати рік тому, коли ще було все незрозуміло. А ось зараз, ну, тут просто залишилась виключно капітуляція. А що ще? Тільки відсторонення Путіна від влади може спрацювати, щоб припинити цю війну. Просто будь-яка інша позиція, вона не буде
погоджена Росії. І виключно військовий тиск, силовий тиск і потім капітуляція. Я просто навіть не можу уявити, а що ще можна в цій ситуації зробити. А чи можуть уявити, що ще можна зробити оці так звані псевдоеліти і те оточення Путіна, які не можуть цього всього ж не бачити? Так чи інакше у них є розуміння ситуації? От коли вони бачать, що дійсно це єдиний шлях відсторонити Путіна від влади і, очевидно, відсторонитися їм уже самим від нього, вони готові його реалізовувати? Чи ще потрібні якісь кроки, щоб вони вдалися до дій? Ну, зараз дуже страшно. І військова поразка, вона ще десь. Вона ще не тут. А погроза від пана Путіна, вона ось, її можна побачити, уявити, почіпати. І саме тому дуже страшно. І я вважаю, що вони почнуть рухатись саме тоді, коли ось ця військова поразка, вона стане очевидною, що ось вона. І, напевно, це буде, коли ЗСУ будуть у Криму. Ну, я думаю, що саме це буде тригером для змін в Москві. Бачачи, що відбувається із мостами, які звикли тенденційно влітку втомлюватись, ну, напевно, спекотні просто дуже дні, а для них видаються так більш, ніж запальними. І Чонгарський, і Генічинський, і Керченський – це незаконна зайва конструкція. То так видається, що наближення до Криму, воно уже просто ось-ось на долоні. Чи спонукає це і Легіон Свобода Росії, також пане Ілля, до більш активних дій? Чи втрата Криму Російської Федерації призведе до потенційної втрати ними інших територій, які піде визволяти від російського режиму Легіон Свободи та російський добровольчий корпус? Ну, Легіон зараз спрямований на акції саме в Російській Федерації, не в Криму, а в справжній Російській Федерації, в так званих старих регіонах Російської Федерації. Зараз вони до цього готуються. Я вважаю, що протягом серпня ми ще щось там побачимо. Але я вважаю, що треба не штовхати людей, бо це втрати і ретельне готування цього процесу – це основне. А якщо будемо говорити про Крим, то я вважаю, що ЗСУ до цього готові і також просто очікують правильного моменту, коли можна рухатись вперед. Тобто то, що зараз відбувається на Запорозькому напрямку, це спроби, це відволикання сіл на себе, але в рішучий момент буде одномоментний вдар. І я вважаю, що саме тоді Легіон буде рухатись в напрямку Москви, бо розвести ці два моменти також немає жодного сенсу. От так я і хотіла теж почути, що втрата Криму, вона ще похитне і політично, як там не крути позиції Путіна, і саме це і стане так плацдармом для того, аби і ваше просування пришвидшилося. Ну, саме так. Тобто зараз треба, я не буду казати там тренуватись, але треба звільняти певну територію, і ми, звичайно, будемо намагатися, щоб там певний шматок території буде звільнений на постійній основі. І якщо це відбудеться, то там можна буде підняти блакитно-білий прапор, щоб він там майорів, і щоб ми казали, ось ми створюємо новий уряд на звільненій справжній російській території. Не в екзілі, а уряд, який існує всередині Росії. Але це таке, це все тимчасово, це попередньо, це не остаточний результат. Остаточний результат, звичайно, це Москва. Москва і звільнення Росії від путінського режиму можливо лише військово-політичним шляхом. Ми вже не говоримо про ніякі мирні акції, бо бачимо, що це призводить до 19 років колонії суворого режиму і не лише, правильно? Саме так, саме так. Я
Звичайно, у мене декілька друзів зараз, які сидять в російській в'язниці. Я пишаюсь нашою дружбою. Вони мужні люди. Ну, але з політичної точки зору це не має жодного сенсу. Треба збільшувати наші отряди, треба збільшувати силу. Треба планувати ось цей рішучий момент і рухатись в його напрямку. А якщо там всі ключові персони будуть по в'язницям, ну а хто буде боротися тоді? Однозначно, тільки так. А говорячи от ще про в'язниці, представники ГУЛАГу.нет, пане Ілля, кажуть, що просто коли Путін утримує у російських в'язницях, ну фактично у таких ГУЛАГах сьогоднішнього часу, політичних в'язнів, українських військовослужбовців та навіть і мирне населення, яке вони захопили, запроторили за проукраїнські погляди до своїх в'язниць, то там створюються більш ніж нелюдські умови, які навіть описувати важко словами, без сліз для наших людей. А чого добивається ось такими прижиттєвими тортурами російський диктатор? Це просто продемонструвати, що він хоча б десь може проявити якусь силу? Саме так. Це погроза, щоб всі це пам'ятали, щоб було страшно потрапити до в'язниці, а зараз застосування сили проти політичних опонентів, воно відбувається на такої рандомної основі. Угу. Тобто вони спочатку створюють закони, які можна примінити до будь-кого, а потім там випадково вихватують одну чи іншу людину. І саме тому люди просто знають, що якщо вони навіть там близько підійдуть там до мітингу, до якогось там політичного руху, до, як вже в радянські часи було, до читання там неправильної книжки, ну, в сучасному варіанті це неправильний веб-сайт, там лайк поставить там чи щось таке, то вони можуть потрапити до в'язниці і на дуже довгі терміни, і то ж саме так тортури можуть застосовуватись будь-що. Ну, тобто вони просто створюють цю атмосферу страху, і, на жаль, ну це працює. І багато українців завжди мене питає, ну а чому там росіяни так сидять і нічого не роблять? Ну, ось саме тому, що страшно, ніколи того, що зараз відбувається в Росії, в Україні не було. І просто це дуже важко людям уявити. Але все одне, шлях існує. Просто цей шлях ось такого справжнього озброєного протесту, озброєного опору. Там партизанський рух, чи легіон, чи інші підрозділи. Ну, це також страшно, але ну, це для мужніх людей. Президент Російської Федерації, поки що Федерація, як я люблю казати, він доповів гендиректору Ростеху і наказав йому, що треба збільшувати виробництво безпілотників купі Lancet, бо це, як Путін, ну він теж традиційно каже, впливає на краще процес вибухання західної техніки. Він постійно щось там щолкає, то Петріоти, то безкінечну кількість танків, яких нас навіть ніколи не було, але вони їх знищили. А він от не думає, що ліпше би він наростив виробництво панцирів, рівно ліпше для нього. Тому що, як і Wall Street Journal писали, як ми бачили, що на ту ж Москву скоро можуть полетіти десятки безпілотників, і так виглядає, що це може стати реальністю. Чи він думає, що нічого не прилетить? Ну, тут, на наше щастя, є суттєва різниця між тим, що відбувається в Україні, і тим, що відбувається в Росії. В Україні все таке інноваційне виробництво, воно трапляється підприємцями, індивідуалами, ентузіастами, людьми, які самі це роблять, і тому що вони люблять свою країну і розуміють, що це потрібно, а держава зараз ну, робить все можливе, щоб сприйняти таким подіям і такому виробництву. А в Росії все навпаки. Інноваційна сфера, вона задавлена. І там працюють величезні такі монструозні структури, як Ростех, і звичайно це все дуже повільно, і
Саме тому вони і не можуть робити те саме, що зараз роблять українці. І я вважаю, що вони спробувати то будуть, і ці самі ланцети, ну, це така дуже неприємна зброя для ЗСУ, яка впливає на полі бою. Але налагодити якесь там якісне зростання кількості виробництва, я вважаю, що це буде дуже важко. Але там, на жаль, також є окремі ентузіасти, які намагаються допомогти, і вони намагаються щось зробити, але ну просто їх країна та не любить. І саме тому це виключення, не правило. Коли рої безпілотників дійсно полетять на Москву, навіть не кажемо, якщо, думаю, це буде якраз коли, який це спричинить вже ефект? Ну, вони не зможуть їх відбити. Тут також вони своїми шахідами вони тренуються по українську оборону, і вже є там певна звичка, є досвід, люди знають, що їм робити. А коли напади на Москву там відбуваються від часу до часу, то звичайно ППО і не тренуватися також не може. І рівень там креативності з боку України він достатньо велик. І що ще дуже важливо, що навіть якщо вони зможуть прикрити там шляхи нападу з території України, тобто там довгий напад цих безпілотників, ну це простіше зробити, бо за ними простіше спостерігати. Але боротись проти таких безпілотників, які запускаються з території власне самої Російської Федерації, там поруч з Москвою, партизанськими підрозділами, ну це дуже-дуже важливо, і я вважаю, що у них просто навіть зараз не існує засобів, які могли би це зробити. Це просто там антидронне ружьє треба використовувати, та радіоелектронна боротьба на це, звичайно, впливає, але ну, всю Москву їм і не накроєш. Дуже цікаво. А оце взагалі мережа партизанів, вона розширюється зараз з дня на день, в принципі? Так, ну дуже суттєво, і ми це спостерігаємо через кількість нападів, там і всі ці самі воєнкомати, ну ми вже там приймаємо це як такі дуже легкі акції, і ми там нашим якимось там друзям, з якими ми спілкуємось, ми завжди кажемо, що більше не треба нападати на воєнкомати, що краще, якщо таку, ну, порівняно безпечну акцію робити, то можна робити напади на залізницю з там релейними шафами, які керують потягами, що можна ними займатися. Їх кількість зараз зростає, але ми бачимо також і інші види нападів, і це саме дрони, і підпалення, і особисті напади, і все таке інше. А з чим ми маємо пов'язати активізацію підпалу воєнкоматів, бо рахунок іде уже на десятки, буквально сьогодні теж нові випадки фіксувалися. Раніше ми чули про поодинокі, але останні півтора тижні це просто вже там до чотирьох десятків сягає. І з тим, що Путін знову активізує ту свою приховану мобілізацію, розширює межі призовного віку, і це ось така демонстрація, чи є тут якісь інші приховані мотиви? Ну, я б казав, що це така народна реакція, так, ну, іноді кількість переходить в якість, так, і тут просто накопичувалось, ну, ось і прорвало, але, ну, я вважаю, що ми можемо там... Експерти завжди готові пояснювати будь-що заднім числом, так? Ну, ми можемо казати, що так, там було багато загиблих, і по ним є затримані.
отримання грошей, і все це бачать, що не сплачують ті гроші, які повинні платити за загиблого. І мобілізація триває, і нові закони приймають про розширення там призовного віку і все таке інше. Але я б все одне б казав, що це більш випадково просто накопічується цей опір, і люди хочуть зробити будь-що, а підпалення воєнкоматів – це така річ, яка на слуху у них, і саме тому вони звертаються до цього як на найбільш простої акції. А що нам показує, що вони, в принципі, путінський режим не може навіть від цього застрахуватися? Ну, можна підійти, кинути коктейль Молотова, хай він там навіть не долетить, але тим не менше. Вони беззахисні навіть від ось таких локальних акцій супротиву? Ну, вони намагаються від цього страхуватися і захищатися. Вони там огороджують воєнкомати, вони їх переводять до інших локацій, які більш захищені. Вони там створюють, на жаль, системи відеоспостереження. Саме тому там декілька таких партизан провалилися і були заарештованими, бо з'явилися додаткові відеокамери. І саме тому ми людям і кажемо, що там не треба цього робити, бо ефект буде мінімальний, і там знищити цей воєнкомат ви навряд чи зможете, навіть там знищити там реєстри мобілізованих ви навряд чи зможете, а ймовірність того, що вас заарештують, вона достатньо висока. Але знову, це ж просто емоційна реакція від людей, і тут радити щось, ну, це просто марна справа. Так часто ми говоримо, що розширенням призовного віку, мобілізацією та й всіма іншими діями Путін готується до затяжної війни. А сьогодні зранку бачимо, що за $1 вже просять 97 рублів. А він точно готовий до неї, до затяжної війни? І в яких тоді аспектах? Політичному, економічному, безпековому? Бо якось бачимо, що всюди дірки. Ірино, розумієте, що саме для затяжної війни ось ця девальвація рубля йому допомагає, а не заважає. Бо чим більше він девальвується, тим більше у нього рублів, які він може витратити на озброєння, на там ці гробові сплати і все таке інше. Саме тому йому корисно, щоб робилась девальвація. Але ця девальвація, вона водночас є як додатковий податок на людей, бо ну, їх заробітна плата зменшується через девальвацію. Ціни ростуть через доларовий еквівалент, а в кишенях знову доларового еквіваленту вона зменшується. І саме тому, якщо вони будуть занадто це робити, то це може привести до якогось там соціального опору і соціального вибуху людей, які почнуть це відчувати і протестувати проти цього. Але росіяни, на жаль, до цього звикли. І про зростання цін вони звикли. І саме тому Путін, він дозволяє їм ростити, але з там іншої руки він збільшує заробітну плату. Звичайно, менш, ніж виросли ціни. Але людина відчуває, що там хтось за неї там турбується в Кремлі і зберігає свою лояльність. Саме тому я вважаю, що економічних причин для припинення війни ну, очікувати це не потрібно. На ближні там 2-3 роки економічних резервів вистачить. Треба перш за все думати про силову складову, ось про партизанський рух, про розкіл еліт і незадоволеність самих еліт, про санкційний тиск. Все це впливає на політичну ситуацію в Росії набагато більше, ніж економічне питання.
Дмитро Пісков, речник Путіна, російського диктатора, каже, суспільство консолідоване і Путін переможе з 90% на виборах, але при цьому говорить в інтерв'ю New York Times, що, правда, потім це спростовує, якось так невпевнено, що не демократія справжня в Росії, дякую, ми помітили, називається, а дорога бюрократія, зауважує він. А це була якась така обмовка чи сигнал комусь? Та ні, ну, звичайно, там Путін не отримує 90%, і, звичайно, суспільство не консолідовано, і вони самі для себе там знайшли термін, як визначати свою власну систему, там, суверенна демократія. То, звичайно, вона ніяка не демократія, в неї існують імітаціями цієї демократичних процедур, але ну, це виключно імітація. Але це одне, вона залежить від суспільного настрою, і зараз ну, ми бачимо, що там приблизно 70% населення – це люди, яким просто байдуже на все. І вони готові підтримати будь-кого, у кого сіла. І вони підтримували вагнерівців в Ростові, вони підтримують Путіна в Москві, але це саме вони, які підтримували Легіон Свободи Росії в Білгороді. Це люди, яким просто... Ну, вони не розуміють, де вони живуть, не розуміють, як вони можуть впливати на ситуацію. Це така дуже атомізована частина суспільства, і, на жаль, саме вона зараз в більшості. І, звичайно, там ставка Кремля на те, що саме ці люди прийдуть до виборчих дільниць і проголосують за Путіна. Я вважаю, що тут події можуть розвиватися по-різному. Тут буде багато чого залежить від того, хто буде опонентами Путіна на виборах, бо якщо б там була людина по типу Пригожина, я ну, на 100% впевнений, що Пригожин би набрав багато голосів, я не знаю, ну 30% я просто готовий спорити, що він би набрав. Можуть бути інші фігури такого самого типу. Ну, але я не впевнений, що Путін доживе до наступних виборів. І це ж березень наступного року, і що буде відбуватися на фронті до цього. Так що я б там тут не забігав би вперед. Ви просто зняли, пане Ілля, моє питання наступне, тому що хотіла сказати, що хоч ми з вами і не ванги, і прогнози ми не дуже любимо, але якби ми були, наприклад, гравцями і робили би ставки, то чи поставили б ви на те, що Путін дотягне до наступних виборів? Бо я б уже, напевно, поставила на те, що ні. Ставити на зеро, тобто саме так. Я вважаю, що виборів, ну, більш ймовірно, я вважаю, що виборів просто не буде. І на Збройні Сили України, на тих, хто нас всебічно підтримує, як і ви, ми будемо ставити. Дякую вам дуже, пане Ілля, за цю розмову. Спасибі вам за роз'яснення і за розставлені акценти, що ви знаходите для нас час. Ми завжди дуже раді вас бачити. І за вашу позицію, за ваші дії теж я вам від душі дякую. До наступних зустрічей. Дякую. До побачення. До побачення. Ілля Пономарьов, друзі, політик, колишній депутат Держдуми Російської Федерації, а також великий друг України, був гостем нашого ефіру. Спасибі, що ви дивилися, що слухали. Сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо це дійсно так, поставте лайк, будь ласка, нашій розмові. Вам не складно, нам приємно. Так працюють алгоритми Ютубу. З вами була я, Ірина Узлова. Вірте в себе, вірте в Збройні Сили України. Переможемо.